Тоді, у 99-му, це мало вигляд елементарного недобросовісного ставлення до роботи. На жаль, доволі розповсюдженого і у наш час. Це могло произойти з кожним. Ми тоді Жору навіть пожаліли. Молодий фельдшер припустився грубої помилки, коли ставив крапельницю. Напустив повітря хворому у вену. Були вихідні дні. Праздники, ограниченное количество персонала, были и более тяжелые больные, не уследили, вернее, он сам не уследил, поздно пришел. Літній пацієнт без певного місця проживання, у народі таких називають бомжами, помер від повітряної емболії, а медичного працівника звільнили з роботи за статтею. Могли і кримінали інкримінувати, проте обійшлося. Бомж є бомж, за таких ніхто не заступиться. Він ще легко відділався, могли ж і посадити. Просто у пацієнта родні не було, ніхто в суд не подав. Мене з десяток років, перш ніж з'ясується, що смерть нікому не потрібного старого, була не випадковою. А реакція молодого фельдшера на цілком справедливе звільнення матиме просто катастрофічні наслідки. У міжсезоння житомирянину Івану Миколаєвичу завжди ставало зле. І роки вже не ті, і екологія також. От і зараз піднявся тиск та гуло в голові. Пенсіонер подзвонив до лікарні. Вона, точніше він, медик невідкладної допомоги, прибув на диво швидко. Не минуло й 15 хвилин. Це пенсіонера чомусь не насторожило. У нього була наводчиця. Під віном почтальйонши. Вона розносила безплатні газети. І некоторі квартири потім він вислежував по 2-3 тижні. Он знал, что старик – сердечник. У них все было договорено заранее. Дедушка пригласил разносчицу газет выпить чаю. Она что-то ему подсыпала туда. И сообщила сообщнику, что все готово. Псевдодоктор пришел к больному, зная, что будут неожиданные гости, но он рисковал сознательно. Лікар спершу оглянув хворого, так би мовити, на швидкоруч. Потім, немов виявивши якийсь недух, прослухав його фонендоскопом. Ну а далі був заздалегідь заготовлений висновок. У пенсіонера, мовляв, крім проблем із стиском, негаразди із метральним клапаном. Достатньо налякавши старого, медик скомандував – крапельницю і негайно. Почалося лікування. Тільки на хвилину відірвався від своєї роботи турботливий лікар, коли задзвонили у двері. Він сказав хворому, що підніматися не можна, він сам відчинить. І хутко вийшов. Через багато днів, вже під час розслідування, виявиться, що у двері дзвонила справжня невідкладна допомога. Бригаді житомирських медиків відчинив приємний на вигляд чоловік, який дуже здивувався, адже ніхто нікого не викликав, це, мовляв, якась помилка. У журналі чергового лікаря буде відмічено – хибний виїзд. Старому ж, на його питання, хто приходив, лікар пояснив, що це фельдшер приніс шприци. Іван Миколаївич був вражений глибиною медичних знань молодого ескулапа. Не біда, що серцевий біль під крапельницею майже не вщух. Ще кілька пігулок і полегшає. Та й навіщо їхати до лікарні, де холодно, протяги, погано годують і беруть хабарі? Душевний лікар швидко потоваришував із Іваном Миколаєвичем. Далі була пропозиція – полікувати пенсіонера у нього ж вдома. Такий собі патронаж. Дядя Ваня говорив, що це йому необхідно, що літом він поїде в санаторій, у нього такий врач, що таких врачів просто не буває. Іван Миколаєвич мав рацію. Мабуть, таких лікарів у природі просто не існує. Протягом двох останніх років внаслідок його втручання на той світ пішло понад півтора десятки людей. Ще двоє на силу вижили. На жаль, самому Івану Миколаєвичу так не пощастило. А потім
Через полтора месяца после похорон пришел мужчина и предъявил документ, в соответствии с которым дядя продал ему свою квартиру. З цього летального випадку і починається історія житомирського вбивці у білому халаті, так званого доктора смерті. Лікар, поза сумнівом, найпотрібніша і найбільш шанована професія. Здоров'я – це запорука довгого життя, якщо, звісно, не станеться непередбачуваного війни, ДТП або ж вбивства. Дуже часто пацієнти, насамперед літні та бездітні люди, ті, в кого немає нікого на білому світі, довіряються першому зустрічному, тому, хто пожаліє та поспівчуває. Так було і в цьому випадку, тим більше, що акторські здібності наш герой мав неабиякі. А якщо додати до них ще й деякий медичний хист, суміш виявиться у буквальному розумінні гримучою. Погримить, і людина одразу опиняється на цвинтарі. Псевдолікар потребував сторонньої допомоги і знаходив спільників дуже швидко. Причому ті навіть не здогадувалися, що вони також у справі. Так було у першому випадку із листоношею, так буде і у наступному із таксистом. Підійшов такий вежливий, солідний, а не туфлі на бакси 500. Попросив мене відвести центр. Значить, оплата не торгувався. По дорозі розговорились. Говорит, работа не меня, деньгами меня бишь, а чего не согласиться. Возил в день его 5-10 раз. Рассказывал, что врачом был. Спасает людей от рака. Типа врачи отказались от пациента, уже безнадежные, он не помогал. Странноватый такой был он. В машине переодевался, туфли попроще, брюки, халат. Там мне что, платят? Хорошо. Таксист став невільним учасником майже всіх злочинів. Проте і це ще не все. На сам кінець ескулап і його полікував. Але про це пізніше. Пацієнтку Людмилу Гурську добрий лікар Айболить приїхав рятувати від панкреатиту. Недуг вже зовсім замучив літню жінку. Познайомилися випадково у аптеці. А стоило просто поінтересуватися його роботою, отримати рекомендації не тільки від його знайомих, а зв'язатися з самими пацієнтами, поговорити з ними. Якщо б хтось із потерпівших це зробив, уверен, многі були б живі. Ліки, звісно, коштують недешево, бо вони, зі слів медика, усі імпортні. Що таке гроші? Їх завжди бракує, а здоров'я – це головне багатство. Так говорив своїм пацієнтам лікар із фельдшерською освітою. Те, що він привозив гурський аспірин замість спазмолітиків та ферментів – просто безневинні пустощі, якщо порівняти із тим, що було далі. У нас якось не прийнято інтересуватися кваліфікацією врача. Таке пишуть на візитках доцент, професор. Йому від сили літ 35. Справжнього лікаря, який рятує життя, називають лікарем від Бога. А житомирський псевдодоктор умів майстерно вбивати людей. За що його прозвали лікарем від диявола. Він повільно, знаючи свою справу, протягом кількох місяців втирався у довіру до пацієнтів. За допомогою психотропних препаратів перетворював їх на лежачих інвалідів із затуманеною свідомістю та паралізованою волею. Найчастіше псевдолікар робив їм ін'єкцію нейролептику. Нейролептики, антипсихотики – препарати для лікування психічних розладів. Їх не продають в аптеках, а їх склад тримають у таємниці. Усіх інгредієнтів не скаже жодний фармацевт. І цю моторошну суміш медик-убивця колов пенсіонерам. Як чоловікам, так і жінкам. Після
Після 3 місяців знайомства Ніна Павлівна Гуськова змінилася так, що годі було впізнати. Жінка вважала лікаря не інакше, як своїм сином, який після вахти повернувся з півночі. Тож і любила його, як рідну дитину. Ми зустріли нове вдома. Всього 2 роки, як зустрілись. Сина Ніни Павловни ми ніколи не бачили. Но знаем, что он работает на севере. Я все время к ней захожу, но вижу, с каждым днем ей все хуже и хуже. И вот однажды захожу, и она меня знакомит. Вже 3 місяці лікар колов пацієнті Гуськові психотропні препарати, щодня наближаючись до своєї заповітної мети – дарчої на її квартиру. Однажды он вышел на кухню, а я Ніна Павловна мне говорит, стала рассказывать, что Сережа потребовала оформить на него дарственное, на квартиру. Ніна Павловна ему говорит, так она же твоя, ты здесь прописан, зачем ее переоформлять? А потом было страшно. Вдруг с вокзала звонит сын Ніни Павловни. И тогда я поняла, что это не сын Ніни Павловны. Потому что сын приехал на вокзал, позвонил матери, мать трубку не берет. И он позвонил нам, потому что бывшие соседи его очень хорошо знали. И у него был номер телефона наш. И когда я все это поняла, мне тело задрожало. Я закричала, ноги подкосились. И кричу ему, приезжайте быстрее, вашу мать обманывает какой-то аферист. Шахрай знову чудово зіграв виставу. До машини, що під'їхала, він вийшов вже не у білому халаті, а у дорогому костюмі. Водій допоміг йому покласти до багажника важкі сумки. Здавалося, людина їде кудись на відпочинок, викликала таксі. Нічого вартого уваги. Часто я його забирав пацієнта. І багато разів бачив, як він сумки виносив. Даже помогал вещи. Это сейчас я понимаю, что этих сумок было. Справжній син, який приїхав із півночі, застав свою матір ще живою, але при тямі її більше не побачив. Озирнувшись довкола, Сергій Гуськов зрозумів, їх обікрали. А пізніше дізнався, що крім цього мало не втратив ще й даху над головою. Після цього випадку про псевдолікаря вперше дізналися у міліції. Я останнє время до мами дозвонитися ніяк не мог. Потім приїхав. От і побачив. Я, звісно, одразу же визвав би міліцію. Вони спочатку відмовились були їхати. Ну, потом скорая сказала, что уже ничего нельзя было сделать. И тут я закричал, был в трубку, сказал, что, мол, тут человека убили. Тогда они приехали. Когда ехали, думали, преступление на бытовой почве. В последнее время только такие вызовы и поступали. Пьяные разборки с поножовщиной. Ну и огнестрел с гладкоствольного оружия. А здесь оказалось все гораздо сложнее. Было возбуждено уголовное дело.